А пару-ди-ду-ди-ду-ду. Я тут король хвостатых, о, я в джунглях VIP. Да с высоты помидишь ты, які тут усі тупі. Мені між двоногих місце, вони моя сім'я. Потруся трохи серед них і вилюднію я. Шубі-ду, шубі-ду, я хочу річ людську. Ах-ді-ду-бі-ду-ба, яскраву і палку. Чик, що несе біду. Бі-бі-ді-бі-ді-ду, солідну роль. Шубі-ду, намітив я. Шубі-ду-бі-ду-бі, а роль моя всесвіту король. Давай, людиня, без жартів, бридні я не люблю. І знаю чітко, червона квітка мрію здійснить мою. Відкрий мені врешті карти, валяй, я кому кажу. Проб'юсь у люди, клянусь, так буде, я теж на двох ходжу.